Політика UA продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Гостем нашого ефіру є народний депутат України Сергій Алєксєєв. Ми говоримо про судову реформу. Пане Ігоре, пане Сергію, рада вітати вас у нашому ефірі. І з приводу судової реформи, вона триває вже не перший рік. Щоправда, говорити стали про неї дещо менше. Отже, як ви оцінюєте її втілення в життя? Адже дуже багато скептиків, які не досить позитивно говорять про її реалізацію. Доброго дня. Справжня судова реформа почалась, коли ми змінили Конституцію в частині правосуддя. Ми повністю змінили судову систему. Ми з чотирьохланкової судової системи запровадили трьохланкову судову систему, на чолі якою став Верховний суд України. Об'єднаний єдиний Верховний суд України, який об'єднує в собі всі палати, всі спеціалізації щодо розгляду всіх категорій справ. Також, відповідно до цих змін до Конституції, була запроваджена нова система Вищої ради правосуддя. Це єдиний орган, який впливає на кадрову політику щодо суддів. Також було запроваджено інститут так званої адвокатської монополії, тобто лише адвокат може представляти інтереси в суді будь-кого. Спочатку поговоримо про перезавантаження Верховного суду. Можна говорити про те, що він сьогодні повністю сформований. От, власне, згідно статистики, навіть понад 1000 справ на сьогодні вже він розглянув. Так, він сформований, але не повністю. Ще є вакантні посади у Верховному суді. Зараз триває конкурс. Вища кваліфкомісія проводить конкурс на вакантні посади у Верховному суді, але ми можемо сказати. Тобто розглядом справ він вже займається, хоча ще добір триває. Він вже більш ніж рік. Ми нещодавно відмічали рік Верховного оновленого Верховного суду. Він вже більш ніж рік працює. Який відсоток уже сформовано щодо кадрового питання? 70%. Цього достатньо, щоб сьогодні ефективно розглядати тисячі інші справи? Так, Верховний суд не виходить за строки. Є залишок ще справ, який був ще до реформи, але це питання вирішується. І, як казала пані Валентина Данішевська на урочистостях, присвячених річниці Верховного суду, що за наступний рік цей залишок справ, які ще були до реформи, буде повністю відпрацьований, відслуханий. Оці 30% кадрового потенціалу, що залишається, чому і досі рік вже працює Верховний суд, чому проблема, що досі ми ще не маємо заповнених вакансій? Це було зроблено свідомо. Тому що ми вперше взагалі проводили безпрецедентний конкурс на вакантні посади до Верховного суду. І навіть міжнародні експерти зараз у нас запозичують досвід, тому що ніде в світі такого конкурсу до Верховного суду відкритого ніколи не було. І це було зроблено свідомо для того, щоб друга волна добіру суддів до Верховного суду, були враховані деякі помилки, дещо вдосконалена процедура і так інше. І зараз триває добір, і цей добір буде закінчений за пару місяців і буде десь на, можемо казати, там на 95-99% завантажений Верховний суд кадровим потенціалом. А на кшталт Вищої ради правосуддя, єдиного органу, який впливає на кадрове питання суддівської системи? Вища рада правосуддя зараз складається 21 член Вищої ради правосуддя, де більшість суддів, які обрані суддями, голова Верховного суду за посадою, 10 від суддівського корпусу членів, і все інше – це науковці від Верховної Ради, від адвокатури і від прокуратури. Зараз, у 2019 році, у нас буде перезавантаження Вищої ради правосуддя, у нас закінчується термін, який спливає всіх членів Вищої ради правосуддя. У 2019 році буде переобиратися нові члени Вищої ради правосуддя. Яким чином, що собі буде уявляти цей процес? Як буде довго тривати? З'їзд суддів. Від Верховної Ради є певна процедура, голосуються науковці, адвокати, також само, і з'їзд прокурорів, також само обирає членів Вищої ради правосуддя. Є срок каденції, який не перевищує 4 роки, і
Після цього опять перебираються ці члени Вищої ради правосуддя. Згідно процедури, Верховна Рада має проголосувати ті рішення, які направить з'їзд суддів до Верховної Ради, тих кандидатів, які будуть представляти Вищу раду правосуддя. Чи Верховна Рада голосує має відношення лише щодо своїх членів. Своїх представників. Більш нічого. Скільки їх має бути? Від Верховної Ради 3 представники. На сьогодні вже визначилися з представниками? Чи зараз ні, це буде лютий місяць. Десь лютий місяць. Угу. А скільки всього потрібно буде від Верховної Ради? 3 представники. Да. Від президента? Від Верховної Ради. Верховна Рада, з'їзд суддів 10. Верховна Рада, угу. Адвокатура, прокуратура. Угу. І науковці. Так, а тепер з приводу Вищого антикорупційного суду дуже багато було питань з приводу його створення, вимагали з приводу проголосування відповідного законодавчого рішення у Верховній Раді різні міжнародні інстанції, Міжнародний валютний фонд, зрештою проголосували це питання. Як ви оцінюєте створення антикорупційного суду сьогодні, на який відсоток він вже створений? Дуже багато було дискусій навколо цього законопроекту, але ми впоралися з цим завданням. Ми прийняли саме такий законопроект за участю міжнародних експертів, який влаштовує повністю. Довго тривав цей процес. Довго тривав цей процес. Складно він давався Верховній Раді. Складно, але я вважаю, що ми менш ніж за рік прийняли дуже важливий законопроект, який став законом. І це цілком нормально, тому що в європейських країнах, наприклад, якщо приймається законопроект на кшталт такому, то це не один рік займає. Зараз триває конкурс відкритий до Вищого антикорупційного суду, який дуже схожий. Ну, тобто перший був відкритий конкурс, це на Верховний суд, да, і він дуже-дуже-дуже схожий. Але є певні особливості. Є Міжнародна рада експертів, яка визначає щодо доброчесності кандидатів. І зараз тривають спільні засідання Вищої кваліфкомісії, Вищої ради міжнародних експертів, які визначають питання, розв'язуючи доброчесності того чи іншого кандидата на посаду. Я вважаю, що десь вже ми весною будемо мати Вищий антикорупційний суд, склад Вищого антикорупційного суду. І він вже може запрацювати. Пане Сергію, тобто конкурс уже триває? Конкурс на сьогодні зараз триває. Подали заявки кандидати, є так? Кандидати, зараз їх розглядають. Зараз триває відбір цих кандидатів? Зараз триває відбір цих кандидатів. І що приємно, ну, доступ до професії, відповідно до норм Конституції, і потім до відповідних законів зараз мають і адвокати, і науковці. І це здебільшого. До речі, таку і приємну ініціативу відкрила можливість ця судова реформа, так, яка впроваджується в Україні. Так, і взагалі зараз трохи портрет судді, який там навіть Верховного суду, це досить молода людина, да, віком десь приблизно там 40 років, щодо члена Верховного суду це досить молода людина. І також Вищий антикорупційний суд теж балотується вже, будемо казати, нове покоління, вже зріле, але нове покоління юристів, які мають показати таку ближ до європейської практики розгляду судових справ. Ну, сьогодні потрібно відновлювати довіру в українців до судової системи. А на що, власне, і покликана ця судова реформа? А от, власне, щодо реорганізації самих суддів, загалом понад 8 тисяч суддів сьогодні потрібно було реорганізувати. От наскільки сьогодні відбулося оновлення суддівської системи, який відсоток? Адже зазначалося, що дуже багато справ у зв'язку з цією реформою в судах розглядаються, вони не розглядаються, бо скупилася дуже велика кількість справ, і в зв'язку з тим, що відбувається реорганізація суддівської системи на судах безпосередньо, ці справи не розглядаються. У нас реновація судової системи розпочалась саме з Верховного суду, тобто зверху донизу, тому що саме Верховний суд формує єдину практику. І ми у нас є такий інститут так званої зразкової справи. Що таке зразкова справа? Це коли, наприклад, є там дуже багато однакових справ, наприклад, щодо пенсії військовим. І дуже багато позовів. Верховний суд бере одну справу, дуже багато однакових позовів, розглядає її.
і так, як розглянув Верховний суд, всі інші справи таким чином розглядаються. Певний такий механізм запроваджується. Це щось на кшталт колективного позову, але у нас поки що інституту колективного позову немає, а от є такий інститут так званої зразкової справи. І чому почала система реформувати зверху донизу? Для того, щоб Верховний суд міг формувати практику для нижчестоящих судів. Це так зване передбачуване судове рішення. Те, що нам завжди кажуть, що у нас немає передбаченого судового рішення, що однакові справи розглядаються більш-менш по-різному. Але коли ви звертаєтесь навіть до адвоката, адвокат бачить судову практику, і він передбачає вам судове рішення, він бачить, як воно буде виглядати, це навіть з меншої корупційної ризики. Потім у нас відбулася атестація суддів апеляційних судів. Угу. Тобто всі судді, які перебувають на посадах, проходять атестацію. Атестація складається з оцінювання професійних якостей, це і складання письмових тестів, да? Потім складання особистих якостей, це психологічні тести, і навіть і доброчесність. І щодо доброчесності, Вища кваліфкомісія оцінює кожного суддю, він щодо його декларації, щодо його статків та видатків, щодо його способів життя. І судді, які не проходять атестацію, вони звільняються. Або в більшості випадків вони самі звільняються, або їх звільняють. І зараз проходить атестацію судді перших інстанцій. Угу. Тобто відбувається повне перезавантаження судової системи. Але ми насправді зможемо це побачити, да? Наші громадяни зможуть це відчути десь через пару років, коли буде більш-менш сформована судова практика, коли більш-менш буде сталим судовий корпус, це взагалі повернуть дуже серйозну довіру до судової системи. Тобто сама реформа розрахована на тривалий період часу її реалізації? Ну, є, скажімо так, теоретична база для цієї реформи, яку Верховна Рада вже майже закінчила. У нас залишився ще закон про адвокатуру. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Ми зараз на ньому зупинимося. Да, і зараз відбувається саме практична частина, це реалізація судової реформи. Тому що мало прийняти закони, їх треба ще й виконувати. Ну, стосовно, ви вже згадали законопроекту про адвокатуру. Рада Європи вимагає негайно ухвалити відповідний законопроект. Президент виніс до парламенту відповідне рішення для того, щоб ухвалити відповідний закон. Щоправда, знаєте, адвокатська суспільство дещо поділилося. Одні підтримують відповідний документ, інші ні. Ті, що не підтримують, говорять, що це дещо звужує їхні адвокатські права, адвокатські справи, ну і, власне, їхню незалежність. Поясніть ви, як юрист, що відбувається з відповідним документом і наразі які перспективи ухвалення у парламенті вже в 2019 році? Адже це питання стояло наприкінці 2018 року і сесії на сесію переносилось. Щоправда, чи то часу не хватило, чи бажання не було голосувати за нього? Ну, по-перше, неможливо завершити судову реформу без досить важливого елемента – це адвокатура. Тобто це також один із кроків судової реформи? Це не просто один із кроків, це фундаментальний крок щодо судової реформи. Тому що що таке адвокатура? Адвокатура фактично – це доступ до правосуддя. Тобто громадянин звертається зазвичай до адвоката, який формує його правову позицію, представляє інтереси в суді. І в зв'язку з тим, що ми в Конституції прийняли зміни і навіть ввели адвокатську монополію, нам повинна змінювати закон про адвокатуру. Закон про адвокатуру, який вніс президент до Верховної Ради, він є досить досконалим і регулює всі питання адвокатської діяльності. По-перше, це повне перезавантаження системи саме адвокатського самоврядування. Тому що там передбачено сроки каденції керівництва Національної асоціації адвокатів. Зараз керівництво асоціації адвокатів може бути срок каденції 3 роки, не більше 2 каденцій поспіль. Потім це все змінюється. Зараз взагалі не передбачено. Посилені гарантії адвокатської діяльності.
вперше взагалі в історії адвокатури адвокат має доступ до всіх реєстрів відповідно до закону, навіть до реєстру кримінальних проваджень, тому що навіть зараз особа не може дізнатися, яке кримінальне провадження, скільки їх і яке кримінальне провадження за неї зареєстровано. Це неможливо. А за цим законом адвокат буде мати безпосередній, безперешкодний доступ. Безпосередньо в законі є деякі недоліки, які, коли наш комітет підтримував цей законопроект, ми визначили там декілька критеріїв, які потрібно буде вдосконалити до другого читання. Це взагалі повністю нормальна процедура, тому і передбачено регламентом Верховної Ради перше і друге читання для того, щоб до другого читання поправити і удосконалити законопроект. Тому я вважаю, що Верховної Ради необхідно на цій сесії обов'язково приймати цей закон і довершувати судову реформу удосконалим законом про адвокатуру. Загалом, от з приводу судової реформи, ми постійно про це згадуємо, про етапність її виконання. А чи ухвалена вся відповідна законодавча база для неї? Адже стільки кроків ви вже так наводили, що сьогодні відбувається і що потрібно ще зробити? Коли ми ухвалимо закон про адвокатуру, це буде останнє, по суті? Да, це буде останнє, це буде фактично довершення судової реформи. Навіть ми прийняли, у нас взагалі нам дуже часто Рада Європи і Європейський суд з прав людини вказує на невиконання судових рішень, що у нас дуже багато випадків, дуже мало судових рішень, дуже низький відсоток виконується. Але ми навіть прийняли закон і передбачили інститут приватних виконавців. Це на кшталт Польщі. Да, в Польщі була така реформа, коли прийняли інститут приватних виконавців. І зараз вже це дуже давно працює, да, майже там більше ніж 10 років. І зараз приватні виконавці навіть повністю витіснили державних виконавців. Тобто всі люди йдуть до приватних виконавців. Це, пам'ятаєте, у нас була реформа, коли ми вводили приватних нотаріусів. Да? Зараз державних нотаріусів майже і не існує. Ну, всі звертаються до приватних нотаріусів. Таким чином, приватний виконавець, він має значно меншу кількість справ. Він безпосередньо заінтересований в виконанні судового рішення. І це повинно повисити, значно підвищити відсоток виконання судових рішень. Тобто, коли є судове рішення і воно не виконується, то це теж недоступ до правосуддя, тому що дуже важливо, щоб був кінцевий результат, було виконано судове рішення. Ви багато згадуєте про формування нових інституцій і про їх створення. На сьогодні триває формування двох нових спеціалізованих судів Вищого суду з питань інтелектуальної власності та Вищого антикорупційного суду, про якого ми вже, по суті, обговорили це питання. Да, так, це передбачено законом про судоустрій і статус суддів. Ми після того, як змінили Конституцію, прийняли цей закон і передбачили два вищих спеціалізованих суди. І зараз також триває конкурс до Вищого суду з питань інтелектуальної власності. І там теж йде добір кандидатів, і він теж найближчим чином запрацює. А ще мене згадали про електронний суд, який в Україні запрацював, мабуть, початком цього року. З 1 січня запрацював електронний які суд. Які пріоритети відкриває цей електронний суд? Що дуже важливо. Для нас, що таке для нас судова реформа? Це боротьба з корупцією в судовій системі. Ну, для кожного громадянина все зрозуміло. Що таке судова реформа для наших європейських партнерів? Це в першу чергу нетривалі судові процедури, тому що у нас були дуже тривалі судові процедури, судові справи затягувалися роками. Це нетривалі. То були виставлені певні запобіжники. Да, і зрозумілі судові процедури. Коли ми кажемо про електронний суд, це значно знищує документообіг. Тобто людина, яка звертається до суду, в неї є віртуальний кабінет, да? Вона там реєструє позовну заяву, всі до неї додатки, всі матеріали, клопотання, сплачує держмита. Це значно спрощує, значно пришвидшує певні судові процедури. І така система вже давно працює в Сполучених Штатах і в європейських країнах. Тобто ми нічого не вигадували, да? Ми взяли найкращі
найкращі елементи з західних моделей і запровадили у нас. І я впевнений, що це дуже швидко приживеться, тому що зараз ну, всі майже люди, там у нас 90% людей спілкуються за допомогою інтернету. І чому це не зробити в судовій системі і не пришвидшити, дуже сильно не пришвидшити розгляд багатьох справ. А з приводу судової реформи, з приводу адвокатів, згідно судової реформи, тепер кожна людина має право на адвоката. Щоправда, сплатити вона має послуги адвоката. Так. Тобто представляє інтереси в суді адвокат, також загально європейська практика. Так, є з цього виключення, є малозначні справи, по яким можна без адвоката. І коли йдеться там про теж деякі там соціальні справи, також можна без адвоката. І якщо у людини немає грошей на адвоката, і держава компенсує, і держава предоставляє адвоката і компенсує, є певні інститути, які це безкоштовна правова допомога. Безкоштовна правова допомога. І в Україні, до речі, діє вже багато центрів, справляється із цими питаннями. Ще одна законодавча ініціатива, яка з'явилася у парламенті, зареєстрована законопроект щодо збільшення норми площі у камері для однієї взятої під варту особи. Так. Прокоментуйте, будь ласка, це рішення. Ну, це теж ми приближаємося до європейських стандартів. Це тому, що у нас взагалі пенітенціарна система, її треба дуже-дуже серйозно реформувати. У нас умови, в яких люди, які знаходяться під вартою, вони, м'яко кажучи, потребують покращення. І тому ми поступово це робимо. І зараз взяли законопроект, і це особливо щодо жінок, які наражають в місцях позбавлення волі, і їм збільшують площу, тому що це взагалі раніше нічим не було передбачено. Да? Їм збільшують площу, де місця, де вони знаходяться. Ну і там дуже багато інших речей, які пов'язані з міжнародними нормами. Пане Сергію, і ще хочу, щоб ви прокоментували звернення України до Європейського суду з прав людини щодо захисту українських моряків, які перебувають у російському полоні. Ну, про це дуже багато всі говорять. І тут ну, наші українські моряки, вони виконували безпосередньо свій статут, да, вони були на службі, вони є полоненими, да, вони і взагалі їх права порушують, вони є полоненими, вони ніякими, ну, їх Росія незаконно утримує, їх необхідно дуже швидко звільнити з цього полону, і, звісно, Україна звернулася до Європейського суду з прав людини для того, щоб захищати їх. Росія не визнає, що вони військовополонені, да, Росія не визнає. Так, а ми маємо ухвалити Верховна Рада відповідний статус військовополонених. От, навіть якщо ми це зробимо, яким чином це вплине на рішення Європейського суду з прав людини? Задля чого це рішення тут всередині України приймати? Адже, наприклад, експерти говорять, що наше внутрішнє рішення нічого не дасть для міжнародних судів. Ви як експерт, як юрист, що скажете? Європейський суд з прав людини, я можу передбачити на 99% рішення Європейського суду з прав людини. Він, яке може бути рішення? Він винесе рішення про те, що вони є військовополоненими, їх треба звільнити, що вони незаконно утримуються Російською Федерацією, вони незаконно знаходяться в полоні. І незалежно від того, прийме Верховна Рада і чи не прийме, ну це більш політичний акт. Тобто, але він потрібен, цей політичний акт. Цей політичний акт потрібен для того, щоб показати європейській спільноті, міжнародній спільноті, щоб показати проукраїнські коаліції, да, політичну позицію. Але на рішення суду це не вплине. Рішення суду на 99 і навіть 9 в періоді відсотків буде саме таке, як я сказав. Дякую вам за розмову. Сергій Алєксєєв, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському далі, не перемикайтеся і будете знати набагато більше цікавого.